Світлому празднику Різдва Христового передує свята вечеря, до якої готуються відповідно до традицій, що склалися упродовж віків. Усе починається з очищення душі протягом різдвяного посту, підготовки особливих пісних страв та єднання усієї родини, яка цього вечора неодмінно повинна зібратися за святковим столом. Про історію та особливості свят вечора дивіться у наступному сюжеті. І ніч передріздвяна, вона є десь як благодаттю для всіх нас, бо ті, що були в той час, стали свідками народження. Ми, як в сьогоднішньому дні, також є свідки. Ті, що в Старому Завіті не були свідками, але учасниками були також, бо вони проповідували про те, що буде народження. І ми завжди кажемо, що блаженні ті, що не бачили, але увірують. Ми на сьогоднішній день є блаженні. Ми не бачили цього дійства, але ми увіруємо, що в кожний рік Христос народжується в нашому серці. Одне з головних християнських свят – це Різдво, а передує йому Святвечір. Основною стравою на Святвечорі є котя, тож сьогодні ми будемо її готувати. А допоможе нам пані Людмила. Отже, пані Людмило, що нам для цього потрібно? Потрібно відварити пшеницю, запарити мак і розтерти його ретельно в макітрі ступкою. Подрібнити горіхи і запарити родзинки. Так, тепер з'єднуємо всі інгредієнти. Додаємо до маку пшеницю. Обов'язковий додаток до куті – це є цукровий сироп. Вимішуємо. Тепер додаємо горішки, родзинки, поки пані Людмила з'єднує необхідні інгредієнти, ділиться народним повір'ям. Існує повір'я, що коли вариться пшениця для куті, її не потрібно мішати, щоб цілий рік наступний в хаті був спокій, не було сварок і колотнечі. І приправляємо кутю медом, обов'язково гарним запашним українським травневим медом. Все, наша кутя готова. Приємної її святої вечері, смачної куті. Вітаю всіх, всі родини українські з наступаючим Різдвом. Бажаю всім здоров'я, миру, злагоди, Божої опіки. Всім-всім нам процвітання і єднання України. Згідно традиції, на святковому столі має бути 12 пісних страв. Протоієрей Ігор Тачинський каже, що вони символічні. Ті всі страви земні, що є, що Господь нам благословив, ми знову ж таки беремо на спожиття для того, щоб Господь новонароджений благословляв, щоб ці страви були завжди на нашому столі. Ну і, звичайно, ми готуємось постом до цього свята. Різдвяні свята – це родинні свята, тож протоієрей Ігор Тачинський вітає прикарпатців з народженням Христа Спасителя. Щоб у цьому році з цим новонародженим Христом ми перемогли всі ті труднощі, негаразди, навали чужинців, щоб в кожній християнській душі і серці, в кожній родині була радість, посмішка. Христос народився, славімо Його. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.